8 лютого 1906 року в столиці Еквадору Кіто у церкві монастиря сестер-концепціоністок була проведена ексгумація поховання настоятельки монастиря Маріанни Франциски де Хесус Торрес, яка померла у 72-річному віці 1634 року. 8 грудня, у день, який через 2,5 століття по цьому був проголошений у католицькій церкві святом непорочного зачаття Богородиці. За свого життя Маріанна Франциска пророкувала, що залишиться невідомою до ХХ століття. А позаяк на той час розпочався шостий рік цього століття. Сестри монастиря непорочного зачаття Богородиці у Кіто вирішили провести ексгумацію її поховання за дозволом церковної влади. Коли її могилу відкрили, виявилося, що тіло Маріанни Франциски залишилося цілком нетлінним, що ви бачите на світлині. Воно залишилося нетлінним попри те, що з дня її смерті минув 271 рік. У даному випадку це мало велике значення, оскільки нетлінність мощів та ті численні чуда, які Маріанна Франциска чинила за життя, а це левітація, зцілення безнадійних хворих і надприродне помноження хліба, усе це стало важливим підтвердженням істинності містичних видінь та об'явлень, яких вона була удостоєна. Зокрема, і підтвердженням тих пророцтв Богоматері, які були передані через цю монахиню Богоматір'ю, пророцтв про ХХ століття та про наші часи. На загал, багато пророцтв цієї святої особи вже виповнилися. Всі вони відображені в її біографії, укладеної трьома ієромонахами-францисканцями, які почергово опікувалися монастирем сестер-концепціоністок Кіто. Їхні свідчення зібрав єдиний рукопис інший священник із Кіто Мануель Соуза Перейра, рукопис якого був використаний в процесі бетифікації Маріанни Франциски де Хесус Торрес. Серед цих пророцтв провіщення про те, що на площі біля монастиря непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в Кіто ліберали уб'ють президента Еквадору, справжнього католика, який присвятить Еквадор найсвятішому серцю Ісуса. І це пророцтво виповнилося, як жорстоке вбивство Габріеля Гарсія Морено на цій же площі у 1895 році. Так само виповнилося і пророцтво про посвяту Еквадору серцю Ісуса Габріелем Морено. Маріана Франциска де Хесус Торрес народилася в Іспанії. Її батьки належали до заможної шляхти, але ще тоді, коли їй було 8 років, з причини недбалості прислужника сталася у їхньому помісті пожежа, яка зробила їх бідними. Її тітка Марія Тобоада в цей час була призначеною настоятелькою новозбудованого монастиря непорочного зачаття Богородиці в столиці Еквадору Кіто. Вона взяла з собою юну племінницю, де невдовзі Маріанна Франциска прийняла постриг. А після смерті тітки вона стала настоятелькою монастиря. Проте пізніше, коли монастир передали під опіку місцевої єпархії, її почали жорстоко переслідувати. І ще за її життя Маріанну Франциску мешканці Кіто вважали святою. Її життєпис містить розповідь про жінку, від якої відмовилися лікарі, бо в неї розпочалася гангрена. Лікарі хотіли їй відрізати руку, але вона цього не хотіла. І ця жінка сказала: «Мати Маріанна буде моїм лікарем». Через місяць її рука стала повністю здоровою. 2 лютого 1594 року Маріанна Франциска молилася в монастирській церкві.
Раптом лампада на вівтарі погасла, і вівтар вкрила пітьма, хоч церква залишалася освітленою. Згодом виявилося, що це був знак тих сумних подій у церкві, які настануть у ХХ столітті. Після цього у цьому храмі перед настоятелькою з'явилася Богоматір з дитятком Ісусом на руках і назвала себе Марію Доброї Події. Зважаючи на пророцтво, яке почула від Богоматері Маріанна Франциска, на перший погляд здавалося дуже дивним, що Богоматір назвала себе Марією Доброї Події. Адже у пророцтві Богоматері, яке почула Маріанна, йшлося про дуже погані події ХХ століття та нашого часу. Проте закінчувалося це пророцтво справді доброю подією. Отож, цитую його за рукописом Перейри у моєму перекладі українською мовою. Наприкінці 19 та у 20 столітті у цілому світі поширюватимуться різні єресі. Невдовзі після середини 20 століття ці єресі запанують католицькій церкві, що стане для неї духовною катастрофою. У міру того, як ці єресі поширюватимуться та почнуть панувати, дорогоцінне світло віри буде погашене у людських душах із причини майже повної деградації звичаїв. У цей період відбуватимуться великі фізичні та моральні нещастя, як суспільні, так і приватні. Таїнство шлюбу буде осквернене. Вороги церкви, які тоді будуть при владі, будуть запроваджувати неморальні світські закони, аби знищити це таїнство, щоб люди жили в грісі. Несправедливість та беззаконня під виглядом лицемірного доброчинства оселяться в монастирях, і багато наших покликань буде втрачено. Священники стануть недбалими до своїх священичих обов'язків. Не маючи належного єпископського проводу, як діти без батька, який керував би ними з батьківською любов'ю, лагідністю, силою, мудрістю та розсудливістю, багато священників втратять духовну благодать і захоплюватимуться багатством та розкішю, наражаючи свої душі на велику небезпеку. Демони будуть невтомно працювати над тим, аби зробити священників розпусними, і досягнуть успіху у багатьох таких випадках. Ці розпусні священники стануть причиною обурення всього християнського світу та причиною ненависті з боку заблуканих християн, ненависті до католицької церкви, внаслідок чого вони почнуть очорнювати всіх священників, зокрема й доброчесних. І цей тріумф сатани принесе великі страждання добрим пастирям церкви. Таємні секти, проникнувши всі соціальні сфери, витончено впроваджуватимуть своє вчення в домашню атмосферу, щоб розбестити дітей та домогтися панування розпусти серед молоді. Горе дітям тих часів! Для багатьох із них таїнства церкви, хрещення та миропомазання стануть важкодоступними. У цілому світі майже не залишиться цнотливих душ. Серед жінок пануватиме вульгарність, і в цей момент величезних нещасть для церкви ті, хто зобов'язаний був би про це сказати, вони мовчатимуть. П'ята причина, через яку лампада згасла, пов'язана з байдужістю та недбалістю тих християн, які володіють великим багатством, і при цьому байдуже стоятимуть осторонь та спостерігатимуть, як пригнічують церкву, переслідують чесноту та як радіють демони. Вони спостерігатимуть за цим, не використавши побожно своє багатство та владу,
для знищення такого зла і відновлення віри. Щоб звільнити людей від рабства цих єресей, особам, вибраним моїм Пресвятим Сином, для того, щоб здійснити це відновлення, знадобиться велика сила волі, постійність, звитяга і впевненість у Богові. Аби випробувати їхню віру та впевненість у перемозі справедливості, настануть моменти, коли все здаватиметься втраченим та паралізованим. І коли таке настане, тоді знайте, що це буде щасливим початком повного відновлення. Все тут сказане і записане набагато раніше за початок ХХ століття вже виповнилося, окрім лише останньої частини пророцтва про добру подію. А все це мені, і не лише мені, нагадує третю таємницю Хватіме, про що є відео на моєму каналі. Різниця лише в тому, що в Фатімі Богородиця сказала конкретно: «Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть із України». А також це пророцтво мені нагадує частину пророцтва Нострадамуса, наявного посланні до Генріха ІІ, де сказано про імперію на землях колишніх володінь Аттіли, яка проіснує 73 роки і 7 місяців. Тобто сказано це про СССР, а також сказано: «Князі церкви відступляться від істинної віри, тоді від галузки, яка довгий час була безплідною, народиться той, хто звільнить народи від цього добровільного рабства». Як бачимо, йдеться про добровільне рабство зловчення, добровільне рабство неморальності і відступництва від правдивої віри. А кажучи узагальнено, добровільне рабство в антихристиянського за своєю сутністю лібералізму, який проникнув у церкву разом із відступництвом від віри князів церкви. У цьому ж пророцтві, яке Пресвята Богоматір передала через Маріанну Франциску, найважливішими є останні слова: «Настануть моменти, коли все здаватиметься втраченим та паралізованим. І коли таке настане, тоді знайте, що це буде щасливим початком повного відновлення». Як бачимо, такі моменти настають у наш час, коли багатьом українцям здається, що все втрачено і все у нас паралізовано, якась повна безвихідь, створена порочним колом зовнішніх та внутрішніх ворогів України і водночас ворогів християнства. Символічно, що матеріал про це об'явлення Богоматері мені трапився саме в той час, коли речник президента Російської Федерації Пєсков відверто заявив, що перед Російською Федерацією стоїть завдання знищити Україну як державу. Щоправда, він не уточнив, хто саме це завдання поставив перед ними. Але ми знаємо, панове, хто ненавидить християнство і хто ненавидить Україну із причини своєї ненависті до християнства. Вороги християнства надіються, що подолають Божий план стосовно відродження істинної віри та справжньої моралі у цілому світі. Всього того, що має статися завдяки духовному, національному і економічному відродженню України. І в сутності всі їхні зусилля, докладені, аби знищити Україну, це зусилля диявола у його безперспективній боротьбі з Богом. Але з нами благословення Отця і Сина і Святого Духа. І з нами допомога Божої Матері та Божих Архангелів. І з нами молитви всієї Небесної Церкви. І кожна наша маленька молитва за перемогу над світовим злом, вона знаходить у Небесній Церкві своє велике відлуння, яке у мільярди разів збільшує її силу. Чим більше ми молимося за нашу перемогу, тим більше
У небі святі моляться за нашу перемогу. Тому якою б не була густою пітьма в передцвітанні, проте сонце обов'язково зійде.